Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій передачі ми поговоримо про інфекційне захворювання, саме про кір. Адже за минулий рік, 2017, в Україні зареєстровано майже 5 тисяч випадків. Цим захворюванням хворіють як і дорослі, так і діти. І саме страшне тим, що людина навіть може від ускладнень померти. На сьогоднішній день майже 45% населення тільки вакциновано. Нам сьогодні розкаже детальніше про цю проблему наша гість студії, знайомтеся Лариса Іванівна Яруш, завідуюча відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні. Все ж таки, сьогодні ми бачимо, що ця проблема дуже поширена, і лідерами цього захворювання є Івано-Франківська область, Одеська, Закарпаття. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у нашій області? Ну, в нашій області, я повинна сказати, що ми на даний час, можна сказати, знаходимося в облозі. От ви сказали, такий західний регіон практично, Одеса, Южний, Київ, дуже багато випадків, і Дніпро, Дніпропетровськ, дуже багато випадків. Тобто ми практично, можна сказати, в кільці знаходимося, но на даний час в нас в області, може, пару випадків зареєстровано, а в нас в лікарні був такий один випадок, це була студентка медінституту, до речі, яка була в опосередованому контакті з хворим з корю, от, в прямому не була, а корь була в Чернівецькому медінституті, і вона заразилась, приїхала сюди до нас. От, і тут вже з'явились перші клінічні прояви цього захворювання. На даний час в лікарні в нас нема хворих на кір. З одної сторони, це дуже добре, але з другої, не треба тіряти пильності, тому що це захворювання, яке розпространяється дуже швидко і дуже небезпечно. Скажіть, будь ласка, а чому саме на цей пік випало це захворювання минулий рік, позаминулий рік? Раніше ж ми про це не говорили і не було такої епідемії? Чи це можна назвати епідемією? Зараз епідемією це ще не називається спеціалістами. Чому? Тому що для епідемії характерна кількість захворівших, тобто повинен бути перетнутий поріг захворювання. В даному випадку хворих дуже багато, але поріг ще не перетнутий, тому сказати, що є епідемія, нема. Но масове захворювання на це заболівання є. Зараз просто йде для кожного захворювання інфекційного характерна циклічність, тобто повтор захворюваності, тобто масових вспишок захворювання кожних 4-6 років. Тобто підійшло той час, коли віруси починають піднімати голову і починається ера вірусів. Це стосується не тільки респіраторних вірусів, в даному випадку, оскільки це інфекція, яка передається воздушно-крапельним шляхом, точно так же і кишкові віруси зараз набирають обороти, це їхній період, сезон, і зимній сезон, і сезон взагалі як епідсезон. Ми як бачимо, що всі інфекційні захворювання можна попередити, адже спалах виникає в зв'язку з проходженням низьким рівнем вакцинації. Подивимося про це у нашому сюжеті. Що ви знаєте про кір? Що це хвороба, особливо для маленьких дітей, вона небезпечна. По телебаченню чула, що йде, типу, в нас ця епідемія. Це інфекційна хвороба, що треба бути привитим. А ви вакциновані? Звичайно, в дитинстві. Ну, я знаю, що кір – це таке захворювання, воно дуже, ну, для дітей, воно шкідливе. Ну, лікується, каже, що зараз епідемія, я пішла по Україні. І чула, що школи на карантин закривають все. Від яких хвороб захищає вакцинація? Від багатьох вакцинацій, в тому числі від кіру, саме перше – це від віспи, навіть і грип бажано вакцинуватися, щоб не захворіти. А ви вакциновані? Ні. Ну, я перехворіла кіром, я не думаю, що я буду хворіти. Коли перехворіли? Ну, в дитинстві. І вважаєте, що у вас достатній імунітет? Думаю, що так. Да. Ну, в дитинстві вакцинували, звісно. Нас тоді від всяких болезней вакцинували до війни. Ну, як до війни? Я ж до воєнна, і до війни, так дітей завжди. Тобто діти війни застраховані від цих хвороб? Так, да, так. Да. Наше покоління все вакциновано. У нас тоді було все принудительно, і це правильно взагалі. Воно так має бути. От у мене п'ятеро онуків. Вони всі вакцини всі взяли, всі отримали вакцини. Яким би там способом не було, і купували самі, якщо не було в лікарні. Ну, ми всі діти привиті в мене.
По телевізору розказують, дуже страшна хвороба. А ви вакциновані і ваша дитина? Ні, поки що не вакцинувалися. І що думаєте робити? Не знаю, що думаю. Зараз в поліклініці будемо, може, якраз вакцинуємося. А чому зараз саме вирішили? Ну, тому що зараз епідемія. Лишній раз не хочеться щось колоти. Так в нас заведено, не знаю. Ну, може, по ошибки батьків, що прививки не роблять. Ми колись в своїх років робили прививки дітям всі. А тепер вони не не роблять, та й вже спихують на правительство, спихують на все. Тому що по телевізорі, напевно, показують, що діти вмирають. Ну, тому що ліки, можливо, не настільки не... Ви не довіряєте вакцинам самим якості? Напевно, що так, так. Да. Взагалі, сфері медицини. Да. Не довіряю? Не довіряю повністю на 100%. Ви свою дитину вакцинували? Так, звичайно. Кожен раз вакциную. Да. Чому? Я боюся, я переживаю за нього. Вдруг якась епідемія, потім що я буду робити, якщо дитина не вакцинована? Просто переживаю за дитину і тому погоджуюсь на все. Ну, майже всі інфекційні захворювання подібні за клінічними ознаками між собою. Чим все-таки відрізняється клініка, симптоматика кору, щоб наше населення знало, на що орієнтуватися? Ну, клініка кору починається з того, що вона на початку свого, так сказати, дебюта має дуже схожу з респіраторними вірусними, тобто банальним ОРЗ. Починається з того, що йде підйом температури до 39 градусів, 38. Починається кашель сухий, нежить. І перші дні мама чи дорослий може сприйняти це як банальне ОРЗ і не звертати на все інше. Трошки пізніше може з'являтися сухість сльозових очей, так називаємий склеріт, сухий подразнюючий кашель і пізніше з'являється збільшення шийних затилочних лімфовузлів і вже десь ближче до 7-6 дня в людини з'являється висипка, плямиста, мелка плямиста, спочатку зверху, йде вона зверху вниз, з голови, появляється за ушами, по шиї, по обличчі і поступово спускає вниз, вона носить зливний характер. І вже тоді вже можна побачити, що це якесь захворювання не банальне ОРЗ. Но багато мам можуть сприйняти це і як прояв алергії, тому що коли починається як банальне ОРЗ, мама може розцінити цей стан, вона починає давати дитині ліки, жаропоніжаючі чи від кашлю, і тим самим може недооцінити, ну не то, що недооцінити стан, це одне, а по-друге, мама не знає інфекційних захворювань. І коли з'являється висипка, може подумати, що це алергія, і додати щось десенсибілізуюче. Тому на даний час я хочу звернутися до батьків з проханням. Якщо з'являються такі признаки, характерні для респіраторно-вірусної інфекції, в даний час, в час, коли кір масово підняла, вклала, можна сказати, народ на ліжка, от, тому, якщо з'явились перші такі признаки, мами в першу чергу, чи дорослі, не має значення, хто повинен звернутися до лікаря, для початку дільничого, який може наглянути хворого, і щоб зорієнтуватися, діагностувати яке саме це чи це банальне ОРЗ, чи це вже починається кір, щоб правильно скерувати хворого, якщо це дійсно кір, бажано в стаціонар, тому що ускладнення цього захворювання дуже серйозне і доволі небезпечне для життя людини. А скажіть, будь ласка, ми говоримо зараз в нашому сюжеті про вакцинацію, коли краще робити щеплення дитині, щоб в майбутньому не захворіти? Ну, є планові щеплення, які проводяться в рік і в 6 років. Зараз треба проводити практично всім, хто не щеплений. Хочу зробити акцент на те, що зараз серед населення бітують. Розкажіть нам трошки про про вакцини. Тому що людей цікаво, де придбати і які використовувати. Придбати – це, якщо придбати, то дитяча поліклініка, кабінет, прививочний кабінет або кабінет щеплень, звернутися туди і вияснити, якщо є щеплюваний матеріал практично безкоштовний, тобто не треба за нього платити ніякі гроші, мама може звернутися з дитиною і привити, щепити дитину. Друге питання в тому, що дуже багато батьків, хто коливається, вагається, хто
ну, вважає за непотрібним, таке теж є, несмотря на те, що зараз така ситуація неблагонадійна в Україні. І багато вагаються в плані того, що терзають смутні сумніння, як я говорю, в плані того, що якого виробника ця вакцина. Бо чують, а, індійська, значить, вона опасна, значить, вона може спричинити, якщо не побічні страшні дії, то вплоть привести до літального випадку, як тут говорили. Краще всього бельгійська. Я хочу зробити акцент на тому, що бельгійська, що індійська вакцина – це практично одна і та ж сама вакцина, яка ніяких проблем для здоров'я вашої дитини чи дорослої людини не дасть. А якщо не щепитися на даний час, то проблеми можуть. Хтось проскочить, тут не факт, хтось може і вийти з цього стану, не захворівши, не будучи в контакті. Але я повинна сказати, що прямий контакт чи опосередований контакт з хворим – це 100% захворюваність. Ну от говорять, що це інфекційне дитяче захворювання, але все ж таки ним хворіють дорослі. На жаль, ні, да. Якщо дитина привита, чи може вона в майбутньому повторно захворіти на це захворювання? Повторно не може захворіти, тому що вирабатується типу специфічний імунітет. Якщо дитина щеплена, мала щеплення від кору, якщо вона перехворіла, вона вже має антитіла защитні в організмі. Тобто повторно не може. Друге питання, буває таке, визникає, що а от я хворіла в дитинстві і знов захворіла. Це просто питання, чи дійсно була в дитинстві кір в дитини. Діагностоване це захворювання. Да, да, тому що враховуючи ті клінічні прояви, про які ми казали, тут терзають смутні сумніння, опять же, тому що та ж саме банальна ОРЗЕ, на фоні лікування, якої людина приймаючи якісь препарати, може точно так же відповісти алергічною реакцією, яка дуже схожа на висипку при корі. Тут треба диференціювати і підтвердити, кір це чи ні, можна то лабораторним шляхом в умовах стаціонара. Ми вам дякуємо за гарні корисні поради. Я надію, що наші телеглядачі обов'язково ними скористаються. І велике вас прохання, якщо ви побачили ті чи певні висипання у дитини, не займайтеся самолікуванням. Зверніться до фахівця, який вчасно надасть вам кваліфіковану медичну допомогу. Дякуємо за увагу. На все добре.